Рух, відомий вам, який працює добре на тимчасово окупованому півострові Крим, а теж провів диверсію у Курській області. Що відомо, що наші агенти підірвали релейну шафу на одній із ключових залізничних гілок, через яку війська Російської Федерації доставляють техніку та боєприпаси на Курський відрізок фронту. Ця залізниця має стратегічне значення для росіян, оскільки забезпечує постійне постачання російської армії на передові. Прощення її роботи послаблює логістичну підтримку та ускладнює транспортно важливі з'єднання росіян на Курському напрямку. А власне, якщо говорити про Курський напрямок, справді це по відео ви бачили, так? Це не є такі якісь масштабні вибухи, детонації, але не в цьому ж суть. Суть не в красивій картинці, а в результатах. І справді наразі ця логістика не працює. Вона, звичайно ж, росіяни її відновлять, але от такими от кроками по маленьких підривах, нагадаю вам, сьогодні от релейну шафу підірвали, буквально вчора, передвчора також провели в дуже хорошу партизани на місцях в Самарі також підірвали місце, де рухалась також залізниця росіян. І це все ускладнює логістику. Якщо говорити про Курський напрямок, то хочу вам сказати, що ситуація виглядає наступною. 6, нагадаю, серпня розпочалася операція на цьому напрямку. Це був перший етап. Він був вкрай, якщо можна так висловитися, успішний для Сил оборони України, тому що потужно зайшли в глибину. Деякі західні видання повідомляли, що начебто росіяни знали про наміри Сил оборони України провести цю операцію, начебто і накопичували сотні одиниць техніки. Ну, але що вони там знали і що накопичувало, це одне, а результати бачимо інші. Є просування десятки кілометрів. Це перший етап був, нагадаю. Тепер етап наступний, тому що вже є більш-менш стабільні позиції, як і ворога, так і Сил оборони України. Відповідно, очікувати якихось проривів, змін масштабних, напевне, не доведеться. Хоча, за аналітикою військового експерта Костянтина Машовця, наразі ворог збільшує свій контингент саме на Курському напрямку і на Вовчанському теж. Ну, якщо говорити саме про Курський напрямок, що відомо, що на даний момент загальна чисельність російського угрупування розгорнутого на Курському напрямку оцінюється приблизно в 40-41 тисячу військовослужбовців. Хоча, очевидно, планується довести її до позначки принаймні в 46-47 тисяч військовослужбовців. І щодо техніки, що планують росіяни на жовтень-листопад цього року зосередити саме на Курщині? Це до 160 танків, орієнтовно 600 одиниць, можливо, трохи більше бойових броньованих машин, 260 одиниць артилерійських систем всіх типів та систем, починаючи з калібру від 100 мм, ну і вище, так? Мінометні, там 120 та інші. 120 одиниць реактивних систем залпового вогню, намагаються там зібрати максимально, спробують зібрати 180 одиниць. Ну, розуміємо, так, що перші так звані контрнаступальні дії росіян, які вони дуже гучно називали в себе в пабліках. Нагадаю вам, що 10, 11, 12 вересня всі Z-воєнкори як один почали галготіти, що, мовляв, на Курщині розпочалися в їхні визвольні якісь операції. Ну, вони накрилися, знаєте, як кажуть в народі, мідним тазом, тому що намагалися вони через Снагось до Любімовки проходити, а в той момент якраз наші сили оборони прорвали кордон, і на даний момент, до речі, прорвали вони в районі Веселе, в напрямку Глушкове, і вже тепер відомо, що Веселе частково контролюється повністю під контролем Сил оборони України. Хочу також вам сказати, що росіяни дуже увірували в себе і на схід від позицій наших на Курщині, в районі Борки, населений пункт Іпліхова, якщо на карту подивитися, це від Суджі трішки південно-східніше. Росіяни вирішили використати колони техніки і, відповідно, полями рушили на наші позиції. Ну, по-перше, рушили, тому що поля ці не заміновані, ніхто їх не встиг замінувати. І вони подумали, що отут ми можемо прорватися. Ні, тому що Сили оборони України в комбінованій роботі і дронами, і артилерією розтрощили колону техніки. Видовище просто феноменальне, колону техніки на цьому напрямку знищили.